9 ранку. До стежки здоров'я сходяться містяни. У всіх них одна мета – пробігти за героя на знак його пам'яті. У зручному одязі та взутці з наклеєними номерами на грудях та прізвищем тих, кого хотіли б вшанувати, із синьо-жовтим стягом або ж з прапором з портретом героя. Батьки Андрія Педори беруть участь в забігу лише як спостерігачі. В цей день за їх сина біжать його друзі та знайомі в онлайн та офлайн форматі. Ми вітаємо і пишаємося тим, хто цю пам'ять зберігає в серцях. А син – герой не тільки для нас, а для всіх. Він займається спортом з 11 років. І став кандидатом в майстри спорту. І в перші дні війни він пішов так, як захищав честь спортсмена, так і захищав нашу батьківщину. Пам'ять про нього в нашому університеті, педагогічному університеті існує, і це дуже приємно, що про нього пам'ятають. До забігу готується родина Прохоренко. Голова їхньої сім'ї Володимир пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він долучився до новоствореного 21-го окремого стрілецького батальйону, брав участь у боях за Чернігів. Вони були і на Зазі, і на Новоселовці, і вони захищали Іванівка, Лукашівка, Муравейка. Це всі ці населені пункти були під захистом 21-го ОСБ. Хоча йому було 50 років, але він давав фору дуже багатьом молодим людям, і це підіймало дух у хлопців, що такий чоловік у віці, який мав змогу списатися по стану здоров'я, але він цього не зробив. І вихід на позиції в Нововодянові, Луганська область, 2 липня для нього стала рокова. Він там загинув. Я особисто збирав його на цю війну, тому що мама була на роботі. Я особисто віддавав йому останні свої речі, тому що купив собі там нову термуху Коламбія, теплі речі, все йому віддавав. А ми такі з ним великі, схожі по розмірам, в принципі. І у нас з батьком були завжди такі дуже теплі стосунки. Він мені завжди телефонував, розповідав. І я знаю набагато більше, ніж знає мама, різних подробиць військового життя. Але хочу сказати, що він завжди мені казав, що синок, каже, я воюю там для того, щоб ти тут жив, не плакали, нічого. І тому ми зараз з мамою тут, щоб підтримати і згадати пам'ять про нього. І показати всім, що війна йде і треба підтримувати наших хлопців. Схиливши голову, у хвилині мовчання стоїть Марина Чередніченко разом з песиком Джоніком. 26 вересня 2014 року під час мінометного обстрілу на блокпосту у районі селища Орлова Іванівка Шахтарського району Донецької області загинув її син, доброволець та активіст Євромайдану Денис Чередніченко. Коли росіяни зайшли у Крим, хлопець одразу пішов до військкомату. Після служби у селищі Десна 22 серпня був направлений у зону АТО. За словами мами, під час обстрілу у блокпосту Денис побачив, як його побратими впали на землю, аби хоч якось убезпечити себе від обстрілу. Тому він побіг до них, щоб затягти всіх до окопа. Денис врятував 5 побратимів, але вберегти себе не встиг. Мама довго не могла впоратися з цією втратою. В день забігу вона фінішує дистанцію в 2 кілометри разом з Джоніком. Я взагалі сиділа вдома і не могла вийти. У мене була велика проблема. І я тому вирішила, що я повинна спасти якусь маленьку душу і себе також. І сьогодні ви взяли участь? Так, да, ну ми от почти 2 місяці. Зранку і ввечері, час-два, ми гуляємо. Так що забіг вже був сьогодні набагато легше, ніж в тому році. Фінішує і Сергій з прапором, на якому зображений портрет Олександра Житка. Він обіймає рідних побратима. На честь пам'яті про загиблого друга Сергій подолав дистанцію у 2 кілометри. Біг я за Олександра Житка 2 кілометри. Так як це наш побратим, в місті несли службу, неодноразово були на бойових завданнях. Познайомилися, да, я перевівся в батальйон. З ним в місті познайомилися. Виїжджали в Новгород до границі.
На запрошення коліжанки до Чернігова з Полтавщини приїхав Сергій. У 96-му році він навчався в Чернігівському педагогічному інституті, де й подружився з Юлією. Вона запропонувала йому пробігти за свого коханого. Чоловік ініціативу підтримав і вирішив бігти не лише за Андрія Педору, а й за свого друга Миколу Хоменка, котрий загинув у 23-му році. Микола сам також мій колега, тобто він закінчив педуніверситет, працював вчителем довгий час, потім був приватним підприємцем і в перші дні війни пішов захищати незалежність нашої України. Вже 26 лютого він був на передовій у Сумській області під Соледаром у 2023 році. Буквально ми з ним бачилися 30 вересня, я його проважав із відпустки, і 14 жовтня він загинув. Ініціативу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткував у 2018 році разом з однодумцями Олег Дурмасенко, батько загиблого героя. Цьогоріч до неї приєдналися сотні чернігівців. Хтось брав участь у забігу очно, а деякі з-за кордону через Zoom, або ж надсилали відео дистанції, котру пробігли. Всі учасники та учасниці були об'єднані єдиною метою – не забувати про тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє.